Доброго дня, шановні вболівальники. Телеканал ZIK запрошує вас до Львова на матч 27-го туру Прем'єр-ліги за участю львівських Карпат та київського Арсеналу. Виходячи те, що попереду і на Карпати, і на Арсенал чекає, мабуть, кожен з тих матчів, які залишаються до кінця, 6 фіналів, адже ситуація у підвалі турнірної таблиці Прем'єр-ліги є надзвичайно заплутаною, цікавою, і от буквально за таких обставин взагалі з дому виходити не хочеться, взяти какао, печиво і, напевно, спостерігати за тим, як відбуватиметься сьогоднішній поєдинок по телебаченню. Відповідно, Аді Магреміча в стартовому складі, ну і Андрій Бузько також сьогодні гратиме з перших хвилин. Вакуленка, ну і побачимо, як сьогодні виглядатиме київська команда, які зараз вийшли на поле. Зараз дуже багато залежить від них. Звичайно, що на них є певний тягар. Ну, певною мірою вони можуть звинувачувати в цьому і себе, оскільки результати команди в цьому сезоні, ну, не те, що Літвінцев, очевидно, буде навішувати в штрафний майданчик. Карпати відбиваються. Магреміч повертає м'яч на Калітвінцева. Друга спроба. Ще один навіс зараз без полу. І це... Арбітр вказує на центр поля, нам дуже потрібен зараз буде повтор. Карпати залишили на призволяще двох. Так, тут офсайду не було, але зараз чи торкнувся м'яча Дмитро Башлай. Ну, от, важко, звичайно, судити. Футболісти Карпат сигналізували арбітру і, можливо, навіть трохи передчасно зупинилися. Дуже складний епізод для трактування арбітрами і завершився він саме тим, що арбітр вказав на центр поля. Вас, я думаю, ті задуми, які були на цей матч, певною мірою зруйновані для львівської команди, але треба виходити з того, що вони мають. Микушко віддає в центр. Карім Йода, швед, пробиває швед, штанга! Ну і бачимо зараз повтор класного епізоду із ударом Мар'яна Шведа. Понабивав і пробив уточені трьох суперників і водить доволі ризиковано, але класно, що Кадемян скидає на Мезу. Габонець не пробиває по воротах, повертає на Геама Кадемяна. Кадемян б'є. Зараз Франциско Ді Франко віддає направо на Мякушка. Є можливість для удару Мартіна Онгли. Онгла пробиває Онгла. Поруч із штангою підкілька. Карім Йода тягне м'яч, віддає. Класно на Франциско Ді Франко, той розвертається. Б'є Ді Франко і підкілька тягне м'яч. Карім Йода зараз класно віддав на хід на Ді Франко, той розвернувся, втік від опіки суперників і пробив, пробив ближній кут. Роман Підківка все контролював, але без належної опіки зараз захисники Арсенала зіграли. Віддає наліво, там Бузько, новий штрафний майданчик, Вакуленко, Йода, удар Каріма Йоди. На місці Роман Підківка, ну, звичайно, за такої погоди, в таких умовах, такі удари можуть бути небезпечними зараз, можливо, занадто просто. Ну, ось так. Зараз атака Карпат, чергова прям флангом. Мякушко навіщо штрафний майданчик, швед! І Підківка тягне цей м'яч. 4 хвилини додає в нас арбітер, ми дивимося на повтор. Класно Йода скинув на Шведа. Ну, а в нас ще трохи менше 3 хвилин залишається у першій половині зустрічі. Мякушко класно прокидає Дубінчука, б'є з лівою Мякушко, і Підківка знову тягне. Пробиває Мякушко з лівої, нерідної ноги, скажімо так, але в Данісова швед з боротьби не виключається. Кадемян вже мчить на лівому фланзі. Швед стелиться точно ноги Кадемяну. Ну, так, і це жовта картка для Мар'яна. Франциско Ді Франко не дозволяє арбітру показати шведу другу жовту. Ну і зараз наші емоції, надмірні, можливо, навіть емоції, виливаються в те, що швед залишить поле. Час першого тайму. Пішов підкат швед. Намагався дотягнутися до м'яча. Ну і Кадемян, звичайно, також зіграв на досвіді, все правильно зробив, позбавив. Так, і Франциско Ді Франко, це хороша атака зараз лівим флангом. Кадемян бачить вільного Гаетана. Гаетан не пробиває, віддає на Калітвінцева. Ще одна спроба, Гаетан! Арсенал міг збільшувати перевагу. Максимально комфортний пас Кадемяна на Гаетана. Зараз атака, бачимо, другим темпом і добивання. Оріховський тягне м'яч, віддає на Кадемяна, Гегам прострілює, ні, не прострілює, б'є він, Максим Кучинський відмінно зараз грає. Грає з Владиславом Калітвінцевим, зараз хороша перепасовка від Карпат, пас на Каріма Йоду, Йода! І пробивав з лівою, дивимося зараз Кльоц.
віддав на Йоду. Йода обігрався із Ді Франко. Ну і потужний удар Каріма Йоди. Відтіснив він Жичікова і з лівою пробивав. І звичайно, що терпіння інколи не вистачає на це. Зараз Арсенал намагається атакувати Олександр Ковпак. Мікушко навішує. І пробиває Олексій Гуцуляк. Не здіймав. Можливо, здавалося, навіть не контролював ситуацію в тому епізоді. Потилицею пробивав Олексій Гуцуляк. Хороший пас за спину суперника від Мирошниченка. Кльоц. Тягне м'яч, віддає на Онлу. Онла пробиває і пробиває вище воріт. Намагаються атакувати і постріл з-за меж штрафного майданчика прилітає вище воріт. І зараз Смякушко пробиває зі штрафного занадто сильно. Папа Гує. І зараз Арсенал продовжує атакувати. Мартін Онла якось незграбно вибивав м'яч. Ліпарті віддає наліво до Бінчак. І це 2-0. 2-0 Олександр Ковпак. Ми згадували про досвід цієї людини. Немає вже славнозвісних кульбітів, стрибків, але в випадку перемоги Арсенала команди Ігоря Леонова зменшить відрив до Карпат лише до одного пункту. Фабріціано Гонсалес і Олександр Чижевський, звичайно, що не можуть бути задоволені. Кльоц навішує. Удар! Гол! Карпати забивають. І Роман Підківка, якого ми сьогодні неодноразово хвалили в цьому поєдинку, зіграв, напевне, незграбно. Навіс від Дмитра Кльоца. І класний удар Мартіна Онгли. Певною мірою реабілітовується камерунець за свій пропущений, за свої дії, які призвели до пропущеного голу, оскільки, пригадуємо, програв він боротьбу Гагаму Кадем'яну, зіграв доволі інертно, ну і далі вже, бо що величезний характер, величезна воля. Гуцуляк зараз б'є по воротах, Підківка тягне м'яч, так не характерно для голкіпера, спокійно відбиває м'яч перед собою, все контролює і вибиває м'яч відразу вперед, дивитися в дзеркало і запитувати самому себе. Дякую вам за увагу. Для вас сьогодні працював Любомир Кузьмяк. На все добре. До нової зустрічі. До побачення.